Перші на кордоні, перші в наступі. Таке гасло сповідують бійці однієї з бригад гвардії наступу, яка має гучну назву «Сталевий кордон». Як відбирають та тренують добровольців для захисту наших кордонів, бачила Інна Гурненко. Потрощені рами без шибок, затягнуті плівкою. Ці світлини у телефоні вже другий місяць зберігає Олександр. Так, його будинок пошкодили уламки збитого дрона під час ворожої атаки. Ну, було і до цього багато прильотів, але цей приліт був особливо тяжким, тому що я був на навчанні в Києві. Перелякані діти повзуть на колінах з кімнати в кімнату, перебігали. Ну, слышали взриви? Ну, привикли, мабуть, привикли, тому що не було такої прямої угрози. Ну, коли цей прильот вже пройшов, я зрозуміла, що діти в великій опасності. Після того випадку Ольга з дівчатами виїхала до Німеччини, а чоловік вирішив вступити до гвардії наступу. Ну, я розумію, що я не маю права його відговорювати. Це його вибір. Моє діло тільки молитися за нього і сподіватися, що побыстрее війна закінчилася, і ми будемо всі разом. До повномасштабної війни Олександр викладав студентам німецьку. Та рік тому усе змінилося. З нападом росіян на мирні міста України підписав контракт і став до лав тероборони. За кілька місяців вирішив, для боротьби бракує знань, і вступив на військову кафедру. Буквально тиждень назад я закінчив військову кафедру Національного університету України. Освічений і з досвідом, Олександр ще має пройти відбір з-поміж таких самих добровольців на вступ до бригади прикордонників. Бажаючих набагато більше, ніж місць в бригадах. Тому йде жорсткий відбір. Віковий діапазон – це від 25 до 40 років. Формується бригада з дуже фахових, потужних офіцерів. До тренувань усі охочі мають пройти кілька рівнів перевірки. Обов'язковий аналіз психолога. Тут потрібно підкреслити. Маю бажання служити. Або це ваша мрія дитинства. Тиждень часу вони будуть вже на полігонах, вже будуть проводитися з ними бойове злагодження в сталевому кордоні. Ця бригада буде сформована з більшості військовослужбовців діючих, які мають певний досвід ведення бойових дій, які здійснювали оборону Маріуполя, які приймають участь зараз на Бахмутському напрямку, Лиманському напрямку. З бойовим досвідом це такі, як майстер-сержант Юлія. За плечима 19 років служби, у тому числі в АТО. Я проходжу службу наразі в ОКПП Київ, відділ прикордонної служби Жуляни, і вирішила долучитися до лав сталевого кордону. Прикордонниця чітко усвідомлює, чого чекає від служби в бригаді, до лав якої прагне потрапити. Хотіла би в першу чергу звільнити Крим. Вийти туди, на рубежі, прийняти Крим під охорону. От, зокрема, гадаю, що це десь буде до кінця літа, на початок осені. Будуть відповідно створюватися відділи прикордонної служби і продовжити службу на сході України. Чого чекає від служби в сталевому кордоні, знає і Олександр, бо ж через атаку іранськими дронами нині живе у вимушеній розлуці з дітьми і коханою. Вони виїхали і, ну, я хотів би, звичайно, щоб вони повернулись скоріше додому і мільйони виїхавших також, щоб повернулися і об'єдналися родини, і був мир. Інна Гуріненко, Ігор Ковальчук, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнаціональний марафон «Єдині новини».